Шануймо Духновича. Новостворена закарпатська організація спілки краєзнавців України поставила за мету зберігати та доповнювати історичну пам'ять. Розпочали із постаті Олександра Духновича, закарпатського просвітителя. Це привід для того, щоб привернути увагу до унікальної людини. Я би тільки один штрих назвав. Початок своєї трудодіяльності Олександр Духнович почав архіваріусом у Пряшівській єпархії, і він згадує у своїх спогадах про те, як практично не було що їсти, за роботу не платили нічого, одягнутися і взутись не було що. І він все одно працював, старався. Олександр Духнович – визначна постать для закарпатців. Однак ще багато фактів про нього та його доробок невідомо. Краєзнавці із усієї області спробували заповнити цю нішу. Перше, що було розроблено, отаке унаочнення навчальне для школярів, для студентів, біографія Олександра Духновича у картинках, у відеоряді, де в 48 кадриках відображено основні, найбільш такі яскраві моменти із його життя і творчості, в тому числі, бачите, тут і видання окремі його, церкви, в яких служив Духнович, значить, села, в яких він бував, і так далі, і так далі. Олександр Духнович стояв у витоки Української національного відродження. Він закликав до освіченості простих людей та чимало зробив, щоб цього досягти. Сьогодні його пам'ятник, встановлений біля Закарпатського драматичного театру, символізує пробудження. Та чомусь у театрі і до сьогодні немає жодної вистави Духновича, як нема і вистав про нього. На жаль, півроку лежить ця п'єса у нашому театрі, де постать Духновича зустрічає нас перед театром, а п'єси про Духновича і про взагалі про закарпатських культурних діячів у цьому закарпатському театрі нема. Таке враження, що наше керівництво обласного драматичного театру взагалі не цікавиться нашою історією, нашими духовними витоками. Закарпатська спілка краєзнавців планує невдовзі провести наукову конференцію, присвячену постаті Духновича. А літературознавець Іван Синько опрацював доробок великого закарпатця та видав свої дослідження. Вже найближчим часом краєзнавці планують зустрітися із вчителями та пропагувати детальніше вивчення особистості закарпатського будителя.